Поети та письменники дуже романтично описують кохання. На їхню думку, ціннішого скарбу не існує. На противагу їм сучасні науковці підходять до пояснення кохання набагато прагматичніше. Пакіта. Математик Олександр Школьний переконаний, що ймовірність існування легендарної другої половинки нульова, тому не слід на неї дуже сподіватися. Математика говорить про те, що наше життя – це такий потік подій, ймовірність яких дорівнює нулю. Те, що двоє людей конкретних зустрінуться в конкретний момент часу – це ймовірність до експерименту дорівнює нулю. Фізик Юрій Опанасюк стверджує, що кохання – це одна з найбільших небезпек, які можуть чекати на людину в її житті. В процесі творіння такої складної істоти, як вищі ссавці, не тільки люди, мавпи і всі інші, то природа чи Бог, як вам завгодно, так зробив, щоб цей процес був приємний фізіологічно. Певний період життя, коли людина дозріває до того, досягає віку репродуктивного так званого, в неї цей інстинкт на перший план висувається. Він настільки він сильно проявляється, що він подавляє головніший інстинкт самозбереження. Спеціаліст із соціології сексуальності Олександр Корегін переконаний, що рівень сексуальної жаги залежить від нашого словникового запасу. Вважається, що чим більше слів, яким позначають кохання і що з ним пов'язано, тим багатша практика у народу. У українців, бачите, два, у росіян одне. Так що ми тут дещо опереджаємо. Поки поети оспівують любов у віршах, британські вчені вже давно визначили, що кохання триває рівно 4,5 роки, а після зникає. Нерідко любов повертається, та може бути запізно, бо коханий лежатиме в труні. Ярополк Бриних, Дмитро Прокопчук, Могилянська школа журналістики. Ура!